Розвиток підлітків. Ти дізнаєшся про деякі особливості розвитку дівчаток і хлопчиків, правильну поставу, способи профілактики захворювань хребта. Щороку, особливо після літніх канікул, ти помічаєш, що всі учні змінюються, стають вищими, міцнішими, сильнішими. Особливості розвитку дівчаток і хлопчиків. Визначено, якими мають бути зріст і маса тіла дітей твого віку. Дівчата. Зріст 122-157 см, маса 22-46 кг. Зріст 130-160 см. Маса 25-52 кг, Зріст 134-171 см. Маса 26-64 кг. Хлопці. Зріст 127-154 см. Маса 23-51 кг. зріст 128-161 см. Маса 26-55 кг. І зріст 130-173 см. Маса 29-61 кг. Якщо твої виміри трохи відрізняються від наведених у таблиці, не варто засмучуватися, адже зміни в цьому віці відбуваються дуже швидко. Ти зростаєш, зміцнюються скелети, всі його кістки. Унемовляти, маса скелета становить десяту частину маси тіла, а в дорослої людини п'яту. Кістки ростуть найшвидше в перші два роки життя, потім повільніше. Знову ріст кісток прискорюється в дівчаток у 12-13 років, а у хлопців у 13-14 років. Тому в цей період за рік ти можеш вирости на 10-15 сантиметрів. Для росту та розвитку дівчаток і хлопчиків у цьому віці важливим є харчування, слід вживати достатньо молочних та м'ясних продуктів, а також свіжих овочів і фруктів, щоб поповнювати запас білків, кальцію, вітамінів і мінеральних речовин. Нормальному росту кісток сприяє регулярне навантаження на м'язи під час занять фізичними вправами і спортом. Фізичне навантаження слід добирати для кожного окремо. Підліткам не рекомендується займатися важкоатлантичними видами спорту, стрибати з великої висоти, тому що дитячі кістки в період росту не можуть витримати такі великі навантаження. Що робити для того, щоб постава була правильною? Правильна постава робить людину привабливою і забезпечує нормальну діяльність внутрішніх органів. У твоєму віці окостеніння скелета ще не закінчилося. М'язи також формуються. У підлітка, який не робить фізичних прав, м'язи спини не можуть утримувати хребет і розвивається сутулість. Серед причин сутулості можуть бути також погано дібрані меблі та неправильне положення тіла під час сидіння. Також може з'явитися плоскостопість. Діти з такою вадою не можуть довго стояти, ходити, швидко стомлюються, скаржуються на біль у ногах і спині. Під час неправильного сидіння м'язи спини нерівномірно навантажені, що викликає викривлення хребта в бік, сколіоз чи назад кіфоз. При цьому виникає ниючий біль у спині, особливо під час сидіння. Хоча в 16-17 років ріст організму продовжується, поставу виправити вже складніше, адже кістки, зокрема і хребет, стають товщими і міцнішими. Викривлення хребта може викликати і занадто важкий шкільний портфель. Це допоможе в житті. Попередити, викривлення хребта можна, тобі допоможуть такі правила. Виконуй фізичні вправи, загартовуйся, спи на твердому ліжку з невисокою подушкою. Правильно сиди за партою чи столом, не сутулься при ходьбі, носи підручники вранці. Регулярно і повноцінно харчуйся, вживай молочні та м'ясні продукти, свіжі овочі та фрукти. Консультуйся в лікаря.